Слава Ісусу Христу! В ефірі «Добра розмова». Її веде Галина Бабій. І нашою гостею сьогодні є заступниця міністра у справах ветеранів з питань європейської інтеграції пані Оксана Сивак. Вітаю вас у нашій студії. Доброго дня. Час такий, що ми щоразу стикаємося із проблемою адаптації людей, котрі повертаються з фронту, чи людей, котрі втратили близьких, чи людей, котрі постраждали в час повномасштабної війни, чи загалом постраждали від початку війни 2014 року. Щоразу ми думаємо про те, як цих людей повернути назад до мирного життя. Повернути фізично і ментально. Справа ця нелегка, тому видається дуже і дуже важливим, аби всі верстви населення, всі інституції державні і всі-всі, хто зацікавлений у тому, аби люди адаптувалися після війни до нормального життя, співпрацювали, знаходили дотик інтересів своїх, своїх зусиль і таким чином повертали Україні найкращих українців, які потребують справжнього повернення у мирне життя. Пані Оксано, я хотіла розпочати з вами розмову з того, що ви, мабуть, як ніхто інший знає, що це таке – повернути людину ментально і фізично до мирного життя. Але я знаю, що, можливо, ви маєте власний досвід. Як людина, яка була на Майдані, як людина, яка рятувала протестувальників, яка надавала першу допомогу, і як людина, яка, вочевидь, і сама знає, що таке ментально бажати повернутися до нормального життя. Я зараз не говорю з вами як з чиновницею, вибачайте, що вживаю таке слово, але ви представниця міністерства. Так, я говорю з вами зараз як з людиною. Наскільки ваш особистий досвід допомагає вам зараз у розробці якихось державних програм чи у пошуку союзників в тому, аби адаптувати людей, котрі повертаються з війни, до нормального життя? Ну, досвід власний, ну, ви знаєте, ну, на Майдані все було дуже швидко, і то був такий гострий стрес. А потім почалася війна. Тому якось воно дуже швидко і довго перетягнулося з одного боку. І ми тоді ще на Майдані бачили про те, що ми, ну, хлопці, дівчата, які були протестувальники, потребували не лише фізичного лікування, але й психологічного. А я як лікар, я більше дотична була на той момент до фізичного здоров'я, тому я більше опікувалася все-таки більше фізичним здоров'ям. А потім почалась війна, потім Іловайськ. Я оригінально акушер-гінеколог, і, звичайно, що поранених в пологовий будинок не привозила. Але мені хотілося бути дотичною до саме фізичної допомоги пораненим, і я тоді допомагала в обласній лікарні в травматологічному відділенні. І ми тоді побачили, стався Іловайськ, і до нас багато поступило хлопців важких. Руки-ноги ми склали, бо лікарі досить високого рівня там були. Але що робити з їхнім психологічним станом, ми навіть не знали. До того часу я взагалі не працювала з такою проблемою, тому якось не була в цьому сильно обізнана. Я покликала психологів, я навіть диплома у них перевірила. Але після їхнього приходу і спілкування з хлопцями стало ще гірше. І я тоді зрозуміла, що щось, певно, не так. І почала це питання досліджувати. Виявляється, що травматерапія – це не просто кави попити і поговорити. Є, ну, спеціальні методики, це навички, з якими треба працювати. І це зайняло багато часу і досліджень, і розвитку. А в 15-му році вирішила, що хірургів, акушер-гінекологів дуже багато, гарних. Я зайнялася сферою самореабілітації, фізичною і психологічною. З фізичною реабілітацією, ну, ми просунулись досить непогано, якщо ви бачите і чуєте зараз про гарні реабілітаційні центри. Це, ну, зайняло нашій команді 5 років життя, щоб пробити закон, зробити всі законодавчі акти. І зараз, дякуючи цьому, це все розвивається. Це було легше робити з лікарями, з ментальним здоров'ям трошки важкіше, тому що навчених психотерапевтів у нас дуже мало. Угу.
А станом на сьогодні, от ми повертаємося, чи потребують люди допомоги, практично все наше населення травмоване, та? Незважаючи цивільне чи військове. І це досить така індивідуальна тема. Будучи навіть в одній ситуації, чи на фронті, чи в житті, рівень стресу по-різному на нас діє. І в когось це буде стресова реакція, розвинеться ПТСР, хтось більш стресостійкий. Тому дуже важливо, щоб поряд були навчені люди і могли допомогти. Пані Оксана, але дивіться, тоді на Майдані, ви кажете, поспілкувалися з психологом і стало ще гірше. Але ми пам'ятаємо... Це після Іловайська. Як уже на Майдані, а потім в військових частинах з'явилися капелани. Як протестувальники на Майдані берегли оці біленькі вервички, пам'ятаєте? Я навіть пам'ятаю на кітелі у загиблого Голоднюка Устима була ця біла вервичка. Тобто їх принесли капелани, ті добровольці із церковного середовища, котрі першими прийшли. Тобто люди в це вірили, люди цим рятувалися молитвою. Люди вірять і зараз це. Ну, в мене дуже багато друзів-капеланів, і я пам'ятаю перший тренінг в червні 2014 року ми робили для добровольчих батальйонів. На жаль, це хлопців вже немає в живих, майже в більшості. І якраз була перша медична допомога, інша була колега-психолог, розказувала про психологів. Угу. І хлопці сказали, наші найкращі психологи – це капелани, ми підемо до них. І потім теж я багато говорила з капеланами, які по-справжньому допомагали і брали на себе роботу першої психологічної допомоги, підтримки. Але вже пізніше, десь коли вже був аеропорт, мій друг капелан якось до мене позвонив і каже, мені не вистачає знань, саме психологічних. Він каже, він попросив саме про якісь додаткові тренінги і лекції, бо він каже, ти ж розумієш, що хлопці до мене перед кожним боєм приходять на сповідь. І вони мені розповідають не лише, як їх вбивають. Це війна, так? І він каже, а що мені з цим всім робити? Угу. Тобто ми всі потребуємо якихось навичок, бо... Ну, самодопомога теж дуже важлива. Так. Бо то, знаєте, як ото в літаку, перед тим, як вдягнути маску на дитину, мама має одягнути на себе. Угу. І в цій ситуації, от психологічні, дуже важливо, що і капелани, які є першою такою лінією допомоги психологічної, у них були ці навички, щоб вони розуміли, як допомогти і як собі допомогти. Тому ми мали навіть дуже гарний проєкт з Асоціацією психологічного консультування. Такий був чотириденний тренінг для капеланів про те, що таке травма, що таке гнів. Саме з точки зору уже наукового. Угу. І ми з вами і вийшли на оцей рівень дотику, так? Дотику. Коли капелану потрібен психолог як джерело знань, а психологу, можливо, треба дослухатися до служіння капеланського, розуміючи, коли людина, яка постраждала, більше розкривається. Ви ж сказали, от вони вірили капеланам найбільше. Так, і дуже багато до нас в центр скеровували саме капелани. Тобто це якась має бути не просто взаємодія, це... Ну, це як щось має бути єдине спільне, бо капеланів є довіра, вони там з ними поряд, вони це все самі переживають. І надавши якусь свою допомогу і підтримку, і молитву, вони далі повинні розуміти, кого треба куди далі скерувати. І так само вже на рівні тилу, коли люди ходять до церкви, вони теж дуже часто вірять більше священикам, ніж вірять там якимось психологам. І тут теж важливо і священнослужителів, отців навчити, розпізнавати, де треба просто підтримка і перша психологічна допомога, а де краще скерувати. Угу. Але найбільшу роль і взаємодію, і допомогу, де я бачу, це сімейне консультування. Так,
Давайте тоді ще зупинимося на оцій такій ланці психолог-капелан, як дуже важливі для взаємодії і підтримки тих, ну, ми поговорили про тих, хто був на Майдані, тепер про тих, хто повертається з війни, як ви сказали, після Іловайська, тепер ось уже маємо і два роки повномасштабної війни. Людина приходить з війни, вона приходить до церкви. Тут уже не капелан, тут уже є священник, так? І от у вас прозвучало слово «сповідь». Наскільки люди хочуть сповідатися в храмі після того, як вони сповідаються безпосередньо на полі бою, капелану? Чи тут вони відчувають таку саму довіру, чи наважуються ви? Іноді в тих, хто вперше прийшов до сповіді на фронті, немає церковного досвіду до війни. Так. І, можливо, розмова з священником – це буде щось інше. Як ви думаєте, з вашого власного досвіду, чи, можливо, на підставі якихось програм, які ви читали, тут також бар'єр можна подолати? В мене немає якоїсь такої інформації, щоб я вам сказала, десь працюю, десь не працюю. Це залежить ще від громади і від самого священника в громаді. Ну, ми ж знаємо, да, що є громади, де священник працює з громадою, і громада відкрита до нього. Та? Тобто завжди залежить від особистості, до кого підуть, до кого не підуть. Але тут питання глибше. Хлопці, коли повертаються, вони не готові цим ділитися і ні з ким. У нас в центр приходять хлопці полонені, і в мене психологи кажуть, у нас був один бієць, 9 років, 8 років війни і рік полону. Він був там десь, це вже була якась 11 чи 15 зустріч. Вони говорили ще про дитинство. Вони не пускають туди. І це вже професійність і талант психолога теж туди не полізти, бо це дуже глибока травма. Тому сказати, чи вони готові піти і це все розказати – це, ну, це не просто біль, а це усвідомлення того, ну, а вони попадають в іншу реальність. То, що ми кажемо, та, що ми їх хочемо реінтегрувати, і вони дуже не люблять цього слова. Мені дуже часто мої хлопці кажуть, реінтегруйте цивільних до нас. До нашої реальності. До нашої. І тому ми мусимо дійсно підготуватися і мати, і вчити і цивільне населення, громади, як з ними спілкуватися. Да? Ну, по-перше, це повага і шана. Да. Це, ну, ви знаєте, мені здавалося, що це розуміють всі, але, на жаль, бувають випадки. Але дуже часто люди не знають, як поводитись. Та? От вони відвертають очі не тому, що вони його не поважають, наприклад, хлопець іде там на протезах. Та? А тому що вони, дуже часто вони не знають, як реагувати. Це я. Я бачу людей в військовій формі з наплічниками, особливо на станції вокзального метро, котрі, я розумію, от вони зійшли з поїзда, вони їдуть, вочевидь, чи на ротацію, чи додому. Іноді я боюся підійти і щось сказати. Іноді я просто поступаюся місцем, на що вони так дивляться. Та ні, ну що ви, я здоровий, молодий, там, міцний і все. Але сказати зайвий раз дякую вам, ну от я не знаю, я боюся цієї реакції. Ну, бо я бачила якийсь цікавий такий соціальний проєкт був, саме досліджень з хлопцями, от що вони вважають. От вони хочуть, щоб до них підходили. І мене... Запам'ятайте всіх, хто дивиться і слухайте. Підходьте, дякуйте. Дякуйте, вони обнімайте. Та пані Оксана точно знає, оскільки вона працює із військовими, і з ветеранами, і вона точно знає, що робити в такій ситуації. Гаразд. Якщо ми йдемо далі, у цій от зв'язці психолог, капелан, а потім уже священник в громаді. Ви сказали, що священник має бути таким, до якого військовому захочеться прийти. Ми знаємо, що Українська греко-католицька церква зараз дуже багато соціальних програм. Соціальне служіння в церкві – це одне із основних напрямків служіння. І починаючи від війни 2014 року, початку, потім ковідні часи, і тепер повномасштабка. Всі священники практично громади гуртують навколо себе, щоб дати іноді навіть якийсь невеличкий бізнес ветерану почати, щоб дати можливість прислужитися громаді, відчути свою потребу. Як ви бачите загалом розвиток от такої от лінії, наскільки це важливо для держави, як підтримка, як союзництво в підтримці ветеранів? Ну, звичайно, що це вкрай важливо. І
ми ж розуміємо, що наші ветерани і ветеранки, вони повернуться в громади. І якраз повернуться туди, де є священики, де є ці церкви, де згуртовані. І чим більше буде згуртована громада, і що це буде підтримка ще священиків, отців, це дуже добре. І я маю відгук одного молодого хлопця, йому 24 роки, він з 3-ї штурмової бригади. А в нього немає досвіду, не було досвіду спілкування з церквою до цього. Але на якомусь етапі він попав до Львову, і його дівчина відвела в греко-католицьку церкву. Він був в захваті, бо священник до нього вийшов. Тобто він каже, виявляється, це просто людина. Власне, так. Так, і він каже, я буду туди ходити. А там священник ще теж був молодий, це для нього це теж було, бо в його парадигмі це, знаєте, такі, десь начитався там якихось книжок. У нас водичка є, можна попити, якщо хочеться. Так. Звісно, цей людський фактор, фактор працює, що це така ж людина, як і я. Так. Просто він своє служіння робить в церкві, здійснює. І от у вас воно таке, знаєте, відкрите і, я не знаю, чи таке слово підходить, модернізоване. Тож, змінюється час, змінюються підходи, так? І церква має бути відкритою до всіх. І тут якраз ми би теж робили дуже велику ставку, як з боку держави, на те, що їх будуть там чекати. Чи якісь програми розробляються, які би передбачали от справді таку спайку державних органів і церкви в плані реабілітації? Адже це було б сильніше, якщо вдвох, правда чи ні? Це правда. Дивіться, таких спеціальних програм, щоб сказати, хтось сидить і їх пише. Так? Угу. Я не бачила, можливо, десь є. Але це складові, реабілітація, вона ж не лише там одягнути хлопцеві протез, да? Або навіть попрацювати з психологом. Це ціла складова, він повинен чи вона адаптуватися до життя. І якраз організації, ми кажемо про те, що є державні якісь лікарні, є комунальні лікарні, а є громадські організації, а є церковні, да, організації, і це вже хто з ким співпрацює. Угу. І такої, знаєте, написати програму, що там туди приходить священник, а туди не приходить. Ви знаєте, що зараз в медичних закладах вели медичних капеланів, так, що є дуже добре. Є вони в Українській греко-католицькій церкві, ми з ними працюємо, і часто вони беруть участь у наших ефірах також. Тому над цим працюється. Воно може не у вигляді програми, але у держави є розуміння, що ці люди мають бути не просто сидіти в церкві. В лікарні це дуже велика підтримка, коли вони приходять і до цивільних пацієнтів, і до поранених пацієнтів. Тому що, ви ж розумієте, зараз ключовим питанням, які задають хлопці, і багато цивільних, «Боже, де ти? Де ти, Боже?» І на ці питання, окрім священників, ніхто і не відповість, напевно, так? Наскільки можна знайти баланс між психологом і священником в психічній такій реабілітації людини, котра повертається з війни? Де закінчуються повноваження, якщо так можна сказати? А де починаються вже справи іншого? Чи можна це визначити? Важко визначити, але це так, знаєте, як коли ми вже кажемо про терапію, спеціальні методи, то, звичайно, це вже професійні люди, які вчаться там роками, як лікарі, як хірурги. Mm-hmm. А коли ми кажемо про психологічну підтримку і супровід, отут якраз дуже важливо. І в тій програмі, де ми працюємо з психологами і з американцями, там якраз дуже важливо християнський підхід. І вони не вимагають, щоб люди там були віруючі або були християнами лише. Але вони скрізь розказують про християнський підхід для того, щоб люди розуміли, психологи, психотерапевти, з чим вони працюють. І якщо раніше до повномасштабної студенти цієї програми не дуже любили Євангелію читати і не розуміли, чому на курсі по психотерапії їм дають читати Біблію, то зараз вони зовсім змінилися. Вони кажуть, що
кожен їхній клієнт починає з питання: «Боже, де ти?» І це таке, я думаю, що десь навіть і капілани-священики можуть до якихось курсів долучатися по навчанню самих психологів. Бо я думаю, що у психологів це питання теж стоїть. І тут саме час згадати про програму Української греко-католицької церкви, яка передбачає якраз служіння в кількох аспектах. Ця програма називається «Зцілення ран війни». Її ініціював блаженніший Святослав, отець і глава церкви. І в цьому от одному із блоків, який називається «Богословським блоком», якраз священники намагаються віднайти відповіді на запитання, якщо Бог добрий, яке джерело походження зла, як ви кажете, так? Чому Господь допускає зло і страждання, особливо невинних людей? І це, напевно, перше, що перед собою ставить як запитання кожна людина, яка побувала в пеклі війни і повертається до мирного життя після оцих всіх потрясінь. І от, як ви сказали, тут є дуже велике поле праці і для психологів, і для священників. І, вочевидь, підґрунтям для цього ще має бути якась державна допомога. Я не знаю, яка, може, ви скажете. Ну, якщо ми кажемо про Міністерство ветеранів, то в бюджеті Міністерства ветеранів закладені кошти на сплату психологічної допомоги. І це можуть бути там психологи, які знаходяться в громадах, тобто далеко. Ну, наша мета, ми розуміємо, що не всі приїдуть до Києва і не треба. Цю допомогу треба наближати до місця проживання. Тому нашою метою є розвиток таких, ну, якихось психологічних центрів, чим поближче до громад. І ми дуже дбаємо про фах, тобто ці люди мають бути навчені, як працювати з бойовою травмою, розуміти культуру військову, бо дуже часто є запит: ти там не був, як ти мені можеш допомогти, так? І лише якісною допомогою ми можемо показати, що я там не був, але я можу допомогти. І це те, що на державному рівні. Міністерство охорони здоров'я це покриває у своїх закладах, тобто держава про це дбає і розвиває цю систему. Інша справа, що не вистачає фахівців, гарних фахівців, ну, за зрозумілих обставин. Хтось виїхав, хтось воює, а їх треба більше, більше, більше. А гарні фахівці за 3 місяці, ну, не можна зробити. Ну, і щоб уже завершити цю тему із психічним здоров'ям, так, і ментальним здоров'ям, відновленням цього ментального, психічного здоров'я для тих, хто повертається, щоб дати раду собі, вважається, що потрібно піклуватися про когось. Тоді твої зусилля спрямовані в якомусь напрямку конструктивному. Церква каже, що треба молитися. І багато хто це розуміє навіть із тих людей, котрі до початку війни чи до участі в бойових діях не бували в церкві. На ваш погляд, особистий ваш досвід, наскільки важливо оцю турботу спрямувати в молитовний напрямок, аби і самому собі знайти душевну рівновагу і комусь допомогти, когось підтримати? Як ви це розумієте? Ну, певно, люди, які хоч раз молилися, пам'ятають це відчуття, да? Це якась, ну, якщо говорити уже професійно, це якась стабілізація. Тобто ти відволікаєшся і стабілізуєшся, заспокоюєшся. Тому це працює. Отже, ми говорили про ментальне і психічне здоров'я у цій частині нашої розмови із гостею пані Оксаною Сивак, заступницею міністра у справах ветеранів з питань євроінтеграції. Але у нас попереду ще одна частина розмови. У ній ми будемо говорити про те, як фізично повернутися із війни. Адже це травми, адже це болі, адже це ампутації, це операції і, можливо, зусиль буде вимагати цей період повернення не тільки від самого, хто повертається з війни, а від членів родини, від тих, хто його підтримує, від лікарів і всіх-всіх-всіх, хто йому буде допомагати зробити це повернення якомога швидшим і спокійнішим. Вела програму Галина Бабій. Слава Ісусу Христу! Слава навіки Богу!